55 ворожих шахедів сьогодні вранці було знищено силами оборони у північній операційній зоні. Про це повідомив командувач об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. З них 28 безпілотників було знищено мобільними вогневими групами протиповітряної оборони, що оснащені великокаліберними кулеметами та зенітними гарматами. Зокрема, на Сумському напрямку знищено 7 ударних дронів, на Чернігівському 4 дрони «Камікадзе», а на Київському 17 ворожих БПЛА. Перевага мобільних вогневих груп, вона у тому, що вони можуть швидко висунутися на той чи інший напрямок, упередити ворожі повітряні цілі для того, щоб їх очікувати саме там, де необхідно. Ми постійно працюємо над збільшенням як і кількості, так і якості підготовки наших звитяжних воїнів. Все робиться для того, щоб ефективність постійно зростала. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голодоморів. Щороку у четверту суботу листопада вшановуємо тих, хто загинув внаслідок штучного голоду, влаштованого комуністичним режимом у 20-х, 30-х та 40-х роках 20-го століття. Чому Україні важливо, щоб всі країни визнали Голодомор геноцидом? І чи змусить це Росію, як правонаступницю СРСР, заплатити репарації? Про це зараз поговоримо з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, пане Олександре. Пане Руслане, давайте спочатку все-таки почнемо нашу бесіду з сьогоднішніх візитів високопоставлених чиновників в нашу країну. Будь ласка, наскільки важливі ці візити були і про що йшлося, про що розмовляли і про що домовлялися? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, насамперед, сьогодні на парламентському рівні ціла низка делегацій приїхала в Київ, щоб завітати до парламенту України, і це делегації парламентів, які очолювалися спікерами чи тими особами, які очолюють міжнародні комітети. І сьогодні ми мали цілий великий десант спікерів парламентів зарубіжних країн. І це не просто парламенти, це парламенти, які за останні 2 роки визнали Голодомор як геноцид українського народу. Я просто хочу для статистики дати, що за всю історію незалежності України 15 країн визнало Голодомор, а за останні 2 роки, завдяки великій праці, яку здійснюють наші дипломати під керуванням президента України, під керуванням парламенту, ми добилися, що додалося ще 17 парламентів, а також Європейський парламент і Парламентська асамблея Ради Європи. І сьогодні велика кількість спікерів цих парламентів були присутні на засіданні у Верховній Раді. Кожен з них мав можливість виступити, підтримати Україну, а також своєю присутністю продемонструвати усьому світові солідарність з цими комеморальними датами. 90 років з того моменту, коли був вчинений найжорстокіший злочин для українського народу – це Голодомор 32-33 років. І якраз сьогодні у парламенті ми говорили про це. Ми говорили про те, що є великі паралелі між тим, що було 90 років тому, і тим, що ми маємо зараз. Є паралелі між тодішнім сталінським режимом і сьогоднішнім путінським режимом. Є паралелі між тим, що тоді Сталін використовував голод як зброю, сьогодні це робить Путін. Але ми точно знаємо, що ці паралелі будуть продовжуватися, тому що як тодішній режим був викинутий на смітник історії, так і теперішній путінський режим буде викинутий на смітник історії. Саме тому ця міжпарламентська солідарність сьогодні вкрай важлива. Руслане Олексійовичу, визнання Голодомору геноцидом має вплинути і на сприйняття Росії як от правонаступниці СРСР та на міжнародні відносини загалом. Це також піднімає питання відповідальності та потенційних репарацій. Чи міжнародне визнання Голодомору зможе вплинути на Росію? Безперечно, тому що геноцид – це є злочин злочинів. Це найтяжчий злочин, який може вчинятися за ієрархію в кримінальному за законодавстві. І тому саме той, хто вчиняє найтяжчий злочин, він повинен бути притягнутий до відповідальності. Він повинен бути визнаний у всьому світі саме як злочин геноциду. Той, хто його вчиняє, повинен бути визнаний як держава-терорист. І до цього також сьогодні працюють парламенти. Але непокаране зло, воно неодмінно повертається. І тому питання відповідальності – це також є питання дуже важливе.
важливим. І саме його ми теж обговорювали з нашими партнерами. Тому що ми повинні зробити всі механізми, запровадити, які би дали можливість притягнути до відповідальності за норму міжнародного права ту державу, яка зневажає міжнародне право. І тому для нас вкрай необхідним є, щоб сьогодні всі міжнародні інституції працювали на те, щоб засудити злочини, які вчиняє Російська Федерація впродовж століть проти своїх сусідів і, зокрема, проти українського народу. І тому для нас дуже важливо, щоб сьогодні це питання звучало однозначно в усьому світі, щоб ми називали речі своїми іменами, щоб ми не вживали ефемізмів, починаючи називати така ситуація чи криза. Це війна, це геноцид, а Росія є державою-терористом. І, безперечно, такі юридичні дефініції повинні сприяти тому, що Росія повинна заплатити за цей злочин. Як я завжди говорю своїм колегам, за цю війну повинен чек отримати особисто Володимир Путін та російський народ. Руслане Олексійовичу, продовжуючи вашу думку, які можливі шляхи для вимоги репарації? Наскільки от ви бачите це реальним на сьогодні? Ну, це дуже комплексне питання, тому що насамперед нам необхідна юридична оцінка з боку міжнародних інституцій. І ви знаєте, що Міжнародний кримінальний суд, а також трибунал, який ми обов'язково створимо, вони якраз спрямовані на юридичну оцінку того, що відбувається. Друге, після того, як буде засудження з боку офіційних міжнародних інституцій, ми повинні паралельно створити компенсаційний механізм, і над цим ми також працюємо. Тому що ми повинні розуміти чітко, на підставі чого, на підставі якого законодавства, на підставі яких підходів будуть стягуватися кошти з держави, яка вчинила ці злочини. І останнє, дуже важливо, за рахунок чого це буде здійснюватися. І тому питання замороження російських активів по території усіх держав, передача Україні для відшкодування завданої шкоди – це третє питання. Якраз ці питання знаходяться в компетенції парламентів. І тому на кожній зустрічі з моїми колегами-спікерами, з представниками інших парламентів, ми піднімаємо необхідність створення відповідних законодавчих механізмів, які би дали можливість сьогодні в кожній країні світу прийняти законодавство, яке би сприяло замороженню і передачі тих активів, якими володіє Російська Федерація, і спрямування цих активів на репарацію тієї шкоди, яку вона завдала для України. На початку нашої бесіди ви згадали кількість країн, які от визнали Голодомор геноцидом. Але на сьогодні не всі країни близької нам Європи підтримали це рішення. Це вказує на необхідність більш активної інформаційної роботи. Чому, на вашу думку, деякі країни ЄС, зокрема Швеція, наприклад, приймають відсторонену позицію? Ну, справа в тому, що дуже багато балтійських країн чи країн так званої Нордичної Європи в їхніх парламентах немає такої традиції, немає навіть порядку прийняття рішень, за якими вони приймають відповідні резолюції. Але деякі країни роблять неможливе. Зокрема, парламент Ісландії чітко прийняв, попри те, що в них теж немає такої традиції, таке рішення. А сьогодні присутній спікер парламенту Фінляндії, він теж сказав, що у них немає можливості за законодавством це прийняти як рішення парламенту, але він приніс заяву про визнання Голодомором, яка підписана 164 депутатами фінського парламенту із 200. Тобто сьогодні для нас, а не важливі якісь такі речі, для нас важливе загальне визнання, тому що ідею, яку ми перед собою ставимо, це визнання геноцидом Голодомору проти українського народу на рівні Організації Об'єднаних Націй. Для цього нам потрібно консолідувати парламентську спільноту. І просто я хочу сказати, що оцей темп, який ми сьогодні взяли, коли вдвічі збільшили кількість парламентів за 2 роки вдвічі збільшили, ніж за попередніх 30 років незалежності України, це воно не береться ані звідки. Це велика і кропітка дипломатична робота, яку здійснює, ще раз підкреслю, президент України Володимир Зеленський, парламент. На всіх моїх зустрічах це в мене одне з основних питань, тому що для нас дуже важливо показати історичний зв'язок між тим, що було 90 років тому, і тим, що Росія творить зараз. Вона абсолютно не міняє свої підходи. Методички КГБ до цих пір в силі. І мені здається, що це повинно усвідомити весь світ, а рецепт для такого усвідомлення – це прийняття відповідних рішень, якими ми визнаємо Голодомор геноцидом українського народу, якими ми визнаємо Росію державою-терористом, якими ми змушуємо їх здійснювати
виправити ті речі, а які зроблять ізоляцію цієї фейкової держави у світі. І мені дуже приємно, що попри різні, скажімо так, російські наративи, що є втома від України, сьогоднішня зустріч в парламенті чітко підкреслила, ніякої втоми немає, всі народи поруч з Україною і підтримують Україну. Правда, вони міняють тепер не стільки, скільки потрібно, а до нашої перемоги, а також після неї. І це дуже важливий наратив, з яким я абсолютно погоджуюсь. Дуже вдячний. На жаль, у нас закінчується наш час. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на свій щільний графік, доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. А далі...